У Дніпрі готуються до закриття театрального сезону. Актори прощаються з улюбленими ролями та сценою, аби восени з новими силами вражати своїх шанувальників. Проте в театралів ще є шанс заскочити в останній вагон та переглянути фінальні вистави цього сезону. Що театральні трупи підготували своїм глядачам на десерт, знає наша Дар'я Пшенична. Концерти, комедії та мюзикли. Чим тільки не дивували своїх глядачів театри Дніпра цього сезону. Дніпропетровський драмікон підкорював шанувальників великою кількістю прем'єр, презентувавши низку різножанрових постановок. Навіть незважаючи на те, що немає сил, з'являються сили від того, що воно затягує, цей інтерес затягує. І включається щось, я не знаю, 10-25 дихання, тому що це цікаво, це хочеться зробити, це нові краски, це щось придумуєш, і воно не дає спокою. Спать ночами, і воно постійно тебе підталкує до чогось. Свій внесок у більшість вистав зробив і ось цей творчий сімейний дует. Вони крокують театральною стежкою вже чверть століття. Саме це допомагає Анастасії та Олександру з легкістю співпрацювати на сцені. Незабаром подружжя зіграє головні ролі у фінальному акорді цього сезону – комедії «Дружина на біс». Закривати сезон ми будемо ще одною прем'єрою. Вот, это такая жизненная история отношений, вот, семейных отношений. Все это с юмором преподнесено. Вот, и вот здесь мы играем уже мужа и жену. Театр Шевченка презентував глядачам веселі комедії і яскраві мюзикли. У червні показали «Майську ніч», «Скрипаль на даху», «Піросмані». А на завершення 103-го сезону трупа готує виставку, ярмарку і театралізований концерт. Вишенькою на десерті стане прем'єра сучасної комедії «Ніч амурних стрибунців». Люди з театру казали, та це ж, мабуть, про зради в сім'ї. Насправді ні. Це про сім'ю, про сімейні цінності. Тут є натяки на зраду, але такими засобами комедії ми намагаємося подивитися на цю справу, як воно буває, чому люди починають жити не тільки в сім'єю, а ще й заводити собі романи на стороні. Насиченим, хоч і напруженим, був цей театральний сезон і для театру, опери та балету. І хоча через карантин зали можна було наповнювати лише наполовину, майже на всіх виставах був аншлаг. Дивували театрали не тільки музичними казками, симфонічними шоу, операми та балетом, але й своїми костюмами та декораціями. На завершення сезону підготували незабутній концерт-шоу «Ніч в опері». Репертуар в Дніпроопері становиться більш насиченим, більш класичним, более сценически профессиональным, то мы делаем большой задел уже на новый сезон. Першим закриє сезон театр Шевченка 27 червня. 30-го опустить завісу оперний і останнім фінішує драміком 5 липня. Дар'я Пшенична, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».